8 ранку на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю! З 11 квітня проїзд для пенсіонерів та інших пільгових категорій у приватних міських маршрутках Житомира з 10 до 16 години коштує 3 гривні. Про це домовились на спільній нараді із перевізниками у міськвиконкомі. Нагадаємо, до 1 квітня у ці години пільговиків возили безкоштовно, а з 1 квітня по 5 гривень, адже перевізники не отримують компенсацію за їх проїзд. Безкоштовно їздили 3 пільгові категорії – діти-сироти, учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил та члени сімей загиблих учасників АТО. 3 гривні сьогодні. Ось тільки що зійшла з маршрутки. 2 години, мабуть. Я дуже рідко їжджу, то мені все одно. Понятно, люди їздять, це, звісно, набагато краще, ніж 5 гривень платили. По 3 гривні небагато, бо люди неуважні, вони не читають об'яву і приходиться пояснювати їм, що по 3 гривні. Дякують, що так зробили, що не по 5, а по 3. Ніяких питань. 3 – це добре, все. Тобто всіх влаштовує. Коли приймалось рішення проїзд по 5 гривень і везти пенсіонерів, нам сказали, що всі повезуть, всі. Почались скарги, платний пасажир не може зайти в маршрутку. І тому ми звернулися до міської ради, що ми більше не в змозі возити за свій рахунок пільгові категорії. Пенсіонери, другу групу, багатодітні. І вирішили якусь частину таки возити за власний рахунок. Скандали, люди не розуміють, вони кажуть, що вони требують якусь печатку, що це ми вирішили самі. Ми свої зобов'язання 2 роки виконували, нам не відшкодовують, як ми далі можемо так працювати. Це нас запросили на нараду і просто переконливо попросили, щоб ми повезли їх хоч за якусь плату. Ми вирішили, що це буде така ж сама плата, як платять школярі – 3 гривні. Маємо зараз конфліктну ситуацію з перевізниками, якщо вони наполягають на якісь радикальні свої позиції, нічого позитивного з того не буде. Тому в ході цих переговорів вони пішли на певні кроки. Перше, розширили кількість категорій. Фактично, відновившись до тих, які були в рішенні виконавчого комітету в 2017 році. І по пенсіонерах за віком, щоб не виганяти там і не вимагати повної оплати проїзду, вирішили, щоб то було фактично там половина вартості. От, і сьогодні вони почали перевозити за ціну в 3 гривні. До прийняття офіційного рішення виконавчого комітету маємо результат, що всі змінили ці свої оголошення. І поки що про те, що хтось не дотримується цієї умови, інформації немає. Пенсіонер Геннадій Якович розповів нам, що водії на 14-му маршруті продовжують возити пільговиків по 5 гривень. На 13, на 14, а я пенсіонер. Я платив 5 гривень за проїзд. А водій вам нічого не казав? Нічого не казав, я дав 5 рублів. Це вчора в мері договорилися. Якщо там водителя в курсі, що з 10 до 16 по 3 гривні. Бо може водії займаються, знаєте, буває часом. Бо команда була, оголошення розвісили. Тобто нам конкретна машина, конкретний час, будемо розбиратися. Заступник міського голови Дмитро Ткачук відмовився розповідати на камеру про те, як він впливатиме на перевізників та водіїв, які не дотримуються умов усних домовленостей. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде хмарно, з короткочасними опадами. Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. Температура повітря від 9 до 11 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі +9. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось за півгодини.